Ми продовжимо. Головний телевізійний скандал тижня в Україні. Цифрову ліцензію для телеканалу 112 не продовжили. Що стоїть за цим рішенням та чи можна його змінити? Про це наш наступний матеріал. Без права на цифру. Напередодні Нацрада з питань телебачення позбавила телеканал 112 Україна ліцензії на цифрову трансляцію. Аргумент – телеканал порушив умови ліцензійного договору. 5 регіональних компаній, які 6 років тому самовільно змінили програмну концепцію. Затверджені Нацрадою ліцензійні умови говорять про те, що в них є зовсім інший логотип. Тобто і навіть вимоги щодо логотипу на екрані телевізора, вони, на жаль, не дотримувалися. Позбавлення цифрової ліцензії означає, що частина аудиторії просто втратить сигнал каналу. Натомість 112 і надалі транслюватимуть в кабелі та на спутник. За оцінками медіа-експертів, через рішення Нацради телеканал може втратити до 30% аудиторії. На позбавлення ліцензії вже відреагували і в парламентському комітеті зі свободи слова. Сам факт, что Национальный совет прикрывается интересами и правами региональных телекомпаний и практически решает частично решить этот вопрос для отдельных, может быть, в будущем региональных телекомпаний за счет других телекомпаний, но это некорректно, это несправедливо. В редакції 112 Україна дії Нацради називають політично вмотивованими. Адже мовник більше 30 разів звертався до регулятора із заявою про перегляд ефірного наповнення регіональних ретрансляторів. І щоразу Нацрада відмовлялася розглядати це питання. Самий популярний сьогодні неінформаційний канал лишить ліцензії. Да во всіх странах світу це явилось би сьогодні предметом, я не знаю, самого великого інформаційного взриву. Коль всі біди сьогодні від Національного совету по телевидению и радиовещанию, да, то этот совет пытается в угоду новой власти, уже власти господина Зеленского, сделать так, чтобы эти каналы прекратили это вещание. Сегодня это на повестке дня международных организаций. Я слышал и вчера, и сегодня выступления депутатов Европарламента, которые уже очень серьезно озаботились судьбой свободы слова в Украине. На ситуацію навколо телеканалу 112 Україна вже відреагували й в Офісі президента. Там стежать за подіями і наголошують, що невдовзі склад Національної ради з питань телебачення і радіомовлення буде змінено.